Всім привіт! Ви на каналі Найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас два прохання. Перше це поставити вподобайку, якщо вам доподобається відео. А друге написати коментар, зробити репост та підписатися на канал. Крім цього, хочу вам повідомити: наступне відео буде на каналі у неділю ввечері. Приємного перегляду. Турбогвинтовий двигун аі 450 СР 2 від державного підприємства Івченко Прогрес успішно пройшов чергові тривалі еквівалентно-циклічні випробування. Таким чином, на підприємстві завершили тривалі ресурсні випробування цього двигуна. Призначеного для встановлення на новий австрійський навчально-тренувальний літак ТА-20, випробування проходили на базі експериментально випробувального комплексу підприємства. Мета тестувань встановлення ресурсу до першого капітального ремонту двигуна перед тим, як розпочнуться льотні випробування АІ-450 СР2 у складі нового навчально-тренувального літака ТА-20. Зазначається, що випробування тривали майже протягом трьох місяців з червня по серпень 2021 року, під час яких АІ-450СР-2 пройшов 1600 випробувальних циклів з потужністю, яка підтримувалася на рівні не менше як 750 кінських сил. Ужгород має намір закупити 10 електробусів і стільки ж зарядних станцій загальною вартістю 99 мільйонів гривень. Ужгородська міська рада успішно захистила перед міністерством захисту навколишнього середовища і природних ресурсів проект закупівлі 10 електробусів Електрон є 18 і 10 зарядних станцій. Це проєкт цільових екологічних інвестицій на придбання автобусів з електричними двигунами, який дозволить зменшити викиди парникових газів, а отже, поліпшити екологічний стан міста. 59 мільйонів гривень будуть безповоротною фінансовою допомогою з державного бюджету, закупівля електробусів буде здійснюватися за міжнародною процедурою. Повідомляється, що нещодавно у місто приїхали сім нових низькопідлогових автобусів електрон на додаток до раніше придбаних автобусів цього ж виробника. Міністерство оборони України 17 та 18 серпня під технічним керівництвом державного підприємства Конструкторське бюро Південне провело чергові випробувальні пуски реактивного снаряду Тайфун 1, призначеного для оснащення реактивних систем залпового вогню град. Випробувальні пуски відбувались на полігоні широкий лан. Зазначається, що пуски пройшли успішно і завдання випробувань були виконані у повному обсязі. Попередні випробування реактивного снаряду Тайфун 1 відбувались 29 липня цього року. Тести відбувались на державному випробувальному полігоні Збройних сил України Алібей, що розташований в Одеській області. Тоді було виконано два пуски тайфунів. Загалом відомо про вже шість епізодів проведення випробувань реактивних снарядів Тайфун 1 у квітні 2020 року. На Алібеї вперше пройшли вогневі випробування зі стрільбою на максимальну дистанцію. Під час третього етапу з пусками чотирьох ракет тайфун 1, який проходив у травні 2021 року. перевірялась кучність нових реактивних снарядів під час стрільби на середній дистанції. Нарешті, під час четвертих випробувань «Тайфун-1» 1 червня 2021 року знову перевіряли стрільбою на максимальну дистанцію у 40 кілометрів. У сухопутних військах завершилися змагання на найкращі артилерійські батареї у двох категоріях. Змагання відбувались у категорії самохідних та причіпних артилерійських батарей, зазначається, що всі підрозділи гідно тримали боротьбу впродовж всіх номінацій. За підсумком майже двотижневих змагань, місця розподілились так. Батареї причіпних артилерійських установок. Перше місце – 55-та окрема артилерійська бригада, друге місце – 26-та артилерійська бригада, третє місце – 40-ва окрема артилерійська батарея та четверте місце 44 44-та окрема артилерійська бригада. У наступному етапі проведуть боротьбу батареї ракетних систем залпового вогню БМ 21 град. Підрозділи окремої танкової бригади зі складу Об'єднаних Сил провели навчання на одному із полігонів, що розташований поблизу лінії фронту на сході України. Зокрема, танкісти під час занять виконали навчальні стрільби за допомогою вкладного ствола. Пресофіцери деталізують, така вправа є одним з елементів підготовки танкістів. Постріли по цілям виконуються не штатним боєприпасом калібру 125 мм, а патроном калібру 14,5 мм, який відстрілюються із спеціального ствола, вкладеного в гармату танка. Балістика такого пострілу така ж сама, як і при пострілі осколково фугасним снарядом, і при цьому командир танка та навідник отримують рівно ті самі навики, що й під час стрільби штатними боєприпасами. Це було друге за останні півроку повідомлення, що в зоні проведення операції Об'єднаних сил відбулись навчання бронетанкових підрозділів. Попереднє таке навчання відбулось на початку квітня цього року. Катер прилуки військово-морських сил Збройних сил України завершив доковий ремонт ремонту Миколаєві, що розпочався у квітні 2021 року. Для його виходу з акваторії державне підприємство Миколаївський суднобудівний завод у місті розвели понтонний інгульський та Варварівський мости. За три місяці спеціалісти заводу та підрядних організацій відновили зовнішню обшивку, гвинторульовий комплекс, силові установки, механізми та тому подібне. 30 липня у Миколаєві спустили на воду катер Прилуки та рейдовий Тральщик Генічеськ. 9 квітня катер Прилуки та рейдовий Тральчик Генічеськ стали в плавдок для виконання докової частини ремонту. Турбовальний двороторний двигун аі 450 т що розроблений державним підприємством Запорізьке, машинобудівне конструкторський бюро прогрес імені Академіка Івченка отримав сертифікацію в Державній авіаційній службі України. П'ята модель двигуна АІ-450 внесена в сертифікат 6 серпня 2021 року. Відповідні зміни відображені в реєстрі на офіційному сайті Державної авіаційної служби. Нагадаємо, два турбогвинтові АІ-450Т, якими наразі оснащуються ударні безпілотні апарати Байрактора Кінчі. На недавніх випробуваннях дозволили ударному турецькому безпілотному літальному апарату досягти висоти в 11,5 кілометрів та провести. У Небі рекордні 25 годин 46 хвилин. Також були підтверджені і декларуємі льотні можливості з бойовим навантаженням. Безпілотника Кінчі з авіаційною бомбою НЕП та разом з іншим навантаженням, корисна маса якого склала 1360 кілограмів. Перебував у повітрі 13 годин 24 хвилини. При цьому підіймався на крейсерську висоту у 9144 метри. Варто додати, що двигун від Івченко а точніше, версія АІ-450Т-2, також розглядається як один з варіантів для оснащення. Українського ударного безпілотника СОКІЛ300, розробкою якого зараз займається конструкторський бюро «Луч». В районі проведення операції Об'єднаних сил відбулись заняття розрахунків самохідних артилерійських гармат С1 Гвоздика. ЦІ САУ належать до складу артилерійських підрозділів 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Навчання відбувалось у районах відведення важкої техніки та озброєння. Наприклад, один із епізодів навчань гармашів 24-ї механізованої бригади за таким сценарієм: виїзд чергової батареї по тривозі, зайняття районного очікування, висування на вогневу позицію для виконання ураження цілі. Як заявили у бригаді, у нас є всі необхідні сили та засоби для ефективного вогневого ураження та знищення ворога. Наші машини постійно обслуговуються та у будь-який момент готові до застосування, особовий склад безперервно тренується і підтримує на високому рівні свої професійні навички. Хлопці постійно готові до виконання поставленого вогневого завдання. Сили спеціальних операцій Збройних сил України на межі з тимчасово окупованим Кримом проводять навчання з протидії диверсійним загрозам. Під час одного з епізодів навчань, який пройшов на Херсонщині, бійці сил спеціальних операцій мали відпрацювати механізми виявлення та знешкодження диверсійно-розвідувальних груп, що присуваються автотранспортом. Також було відпрацьоване знищення незаконних збройних формувань на території України, як повідомив командувач Об'єднаних Сил Збройних сил України. Постійні тренування військових обумовлені наявністю в регіоні критичних об'єктів інфраструктури з високим ступенем загрози терористичних посягань, практичні дії спецпризначенці вдосконалюють як вдень, так і вночі. У ході навчань продемонстровано високий рівень навченості, що є запорукою спішної протидії терористичним загрозам та гарантією безпеки, підкреслив командувач Об'єднаних Сил Збройних сил України. Напередодні Дня Незалежності Україна придбала британське дослідне судно льодового класу, установа дослідження та інновації Великої Британії підписала акт про продаж судна, купівлю якого раніше погодила Верховна Рада. Після переоформлення всіх потрібних документів судно вже під українським прапором зможе вирушити з Данії, де зараз базується до України. Планується, що криголом прийде до Одеси на початку осені цього року. Протягом останніх 30 років криголом Джеймс Кларк Рос виконував роль світової дослідницької платформи для біологічних, океанографічних та геофізичних досліджень. Для України придбання Джеймс Кларк Рос відкриває цілий світ нових можливостей. Останні 20 років в Україні не було власного криголома для антарктичних досліджень, що значно обмежувало нашу роботу. Також з цим судном Україна має амбіції проводити масштабні дослідження Південного океану і за можливості з часом розпочати дослідження в Арктиці. А ще для нас цей криголо має цінність як символ, адже саме він привіз першу українську антрактичну експедицію на колишню британську станцію Фарадей, зараз нашого академік Вернацький» 1996 року. На судні також застосовувалися різноманітні технології відбору доних відкладів в таких місцях, де це раніше було неможливо. А дослідження поверхні в Арктиці на Джеймс Кларк Росі дало нові дані щодо масштабу та впливу зміни клімату на цей полярний регіон, де довкілля змінюється найшвидше на планеті. Парогазову електростанцію здатну забезпечувати електроенергію і теплом промислових і комунальних споживачів має намір побудувати в Ізмаїлі турецька компанія AXA Energy. Потужність майбутньої станції в Ізмаїлі 260 мегаватт. Інвестуючи в проект в Одеській області, Акса Енерджі бере на себе повне фінансування, не вимагаючи при цьому жодних державних гарантій. Супроводжувати нову електростанцію в Ізмаїлі будуть 25 років, після чого передадуть її у власність держави. Раніше аналогічний меморандум про будівництво парогазової електростанції в Одесі Акса підписала з мером міста. Парогазова станція служить для виробництва електрики за допомогою двох двигунів паросилового і газотурбінного. У газотурбінної установки турбіну обертають газоподібні продукти згоряння палива, а потім потрапляють в паросилову установку в котел утилізатор, де нагрівають воду та утворюється водяна пара. Український стартап з озеленення офісних приміщень залучив 250 тисяч доларів інвестицій. Стартап займається автоматизацією продажів для озеленення офісних приміщень, розраховує вплив озеленення на продуктивність працівників. Компанія залучила 250 тисяч доларів інвестицій від стартап студії. Кошти планують витратити на вихід на американський ринок та автоматизацію знайомства нових клієнтів із продуктом. Стартап пропонує за 10 хвилин готову концепцію трансформації робочого простору. У програмі враховують бізнес мету та прогнози щодо самопочуття працівників. В рамках контракту на поставку 20 трамваїв для Києва, які фінансуються Європейським інвестиційним банком, одеський виробник Татра-Юг відправив до столиці перший вагон. У компанії нагадали, що трамвай перед цим пройшов успішні випробування в Дніпрі і отримав всі необхідні сертифікаційні документи. Як зазначили у компанії, на випробуваннях були присутні в тому числі представники замовника, які високо оцінили вагон. Крім того, влада Дніпра також дала високу оцінку новій моделі та траюх, виробництво якої знаходиться на південь -Маші і задіє понад 100 дніпровських підприємств. Там також повідомили, що модель К1 Т 3 06 за контрактом з Києвом буде знаходитись в Дарницькому депо і після впуску налагоджувальних робіт, швидше за все обслуговуватиме маршрут номер 28 як народжується вантовий міст через Дніпро днями, завершилося бетонування першої захватки низової гілки пілону, що на верховій частині мосту. На цій частині висота захватки становитиме 3,5 метри. Всього для досягнення проектної висоти забетонують 4 захватки загальною висотою 10 метрів. Наразі триває армування верхової гілки пілону для бетонування наступної захватки. Вантовий міст входить до складу автотранспортної магістралі через річку Дніпро в місті Запоріжжя, що складається з шести транспортних розв'язок та 27 штучних споруд. Протяжність ансамблю становитиме понад 9 кілометрів, висота пілонів вантового мосту 166 метрів. За амбітним планом, вже за два роки Запорізька автомагістраль буде відкрита для руху транспорту повністю. На Тернопільщині міст на трасі М30 у селі Підгородне готовий на 100%. 13 штучних споруд у складі другої єдності м 33 зварене відновлюються у Тернопільській області. На трьох мостах роботи вже завершені, зокрема у селах Підгородне, Почапинці та Шибалин. На першому виконано 100% робіт. Відновлено не лише споруда і влаштовано два шари покриття. Нанесено розмітку, встановлено огородження, штучне освітлення лагодити штучну споруду почали 23 березня. Перший автомобіль проїхав новозбудованою естакадою у Рівненській області. Споруда є складовою північного обходу міста Рівне. Наразі триває будівництво першої черги шестикілометрової ділянки дороги від автомобільної дороги Н25, городище рівне Староконстантинів до автомобільної дороги державного значення т 18 32 Н22 Ходоси Кустин. У рамках будівництва цих шести кілометрів зводять дві штучні споруди естакаду та шляхопровід над залізницею. Естакадою вже проїхав перший транспортний засіб. Північний обхід дасть можливість звільнити рівна від автомобілів, що прямують по трасі М-06 з Житомира та Києва у напрямку Луцька та КПП у по трасі Н-22. Наостанок всіх закликаю підписатися на наш новий канал про розвиток українських сіл та міст під назвою На та у місті. Дивіться новий та дуже цікавий випуск, котрий у понеділок вийшов на каналі, посилання на канал написане у першому закріпленому коментарі під цим відео. Дякую всім за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати наш канал фінансово. Номер картки Приватбанку написаний під кожним відео. Ще раз хочу вам нагадати, наступне відео буде на каналі у неділю ввечері. Бажаю всім успіху та вдачі. До наступного випуску.